Починаючи з літа, жителі міст та сіл вже думають над тим, чим будуть грітися взимку. Ті, хто живуть у власних будинках, заготовлюють вугілля та дрова. Де опалення централізоване або ж газове, заощаджують гроші, аби взимку вистачало на комунальні послуги. В сучасному світі є чимало технологій, які допомагають зберігати тепло в будинках. Та сьогодні це коштує чимало. На нараді у Білгороді-Дністровській райдержадміністрації представники енергокомпаній та банківських установ розказали про те, як може допомогти мешканцям утеплити свої домівки, аби взимку вони менше витрачали грошей на опалення. За кожен із цих трьох заходів це може бути придбання котла, придбання енергоефективного обладнання матеріалів фізичними особами, тобто простими жителями району, придбання енергоефективного обладнання і матеріалів ОСББ або ЖВК. І отримати відшкодування можна всього один раз на бюджетний рік. Державний ощадний банк України працює за програмою «Ощадний дім», в межах якої людям надається державна підтримка відшкодування 20% і 30% суми кредиту, залученого на придбання негазових котлів та енергозберігаючого обладнання і матеріалів. Тим, кому призначили субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, підтримка збільшується до 70%. Розширений перечень товарів, які підпадають під компенсацію, зараз включають вже туди і двері. Це раніше, наприклад, були тільки окна, можна було поставити. Тепер можна і двері поставити теж в домах, в містах общого пользування. Представники енергозберігаючих компаній презентували та розповіли про найбільш ефективне опалювальне та енергозберігаюче обладнання. При цьому зауважили, що споживачі самі обирають, з якою компанією мають намір співпрацювати. Якщо ж плануєте купувати матеріали в кредит, не забудьте поцікавитися, чи співпрацює дана компанія з банком, аби держава компенсувала вам витрати. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.